У вересні 2022 року Микита Рубан добровільно долучився до лав 35-ї окремої бригади морської піхоти, розповідає мама Катерина. Він просився з першого дня, його не брали. Він багато разів ходив в воєнкомат, просився, взяв в ТЦК сам повістку і пішов. Він так і хотів, щоб врятувати життя і свою сім'ю захищати. Ну, трошки ми війну за його життя програли. У війні за свободу України. Фельдшерка медичного пункту Галина Козаченко говорить, Микита був бойовим медиком, тому бачилися з ним під час виконання завдань. Бачила, як він працював. Микитка завжди вперед летів на допомогу хлопцям. Завжди не соромився, не вагався, не боявся. На самі важкі поранення летів перший. За декілька днів до Великої війни Микита сказав, хоче відвідати 127 міст України, пригадує сестра Віолета. За її словами, брат був цілеспрямованим та впертим. Це настільки він хотів свободи, він прагнув до того, щоб народ став вільним. За 3 дні до війни ми з ним домовлялися, що ми поїдемо в Сінгапур проводити навчання на тестувальника. Проте, коли почалась війна, в нього був білий білет, в нього була змога виїхати, але він прийняв рішення залишатися в країні, допомагати. Микита ніколи не жалівся на свій моральний стан, він завжди був на позитиві. Того, що він розумів, що якщо не він, то ніхто. Віолета розповідає, на Донеччині брат був 1 рік, та восени 2023 року його направили на Херсонщину, де він отримав поранення. Коли відправляють на кринки, відправляють на смерть. На жаль. І тому після цього, як йому попало осколок в голову, йому вкололи наркоз. І він потім не виходив. Він півроку знаходився в комі, він тримався, він боровся за життя, але, на жаль, його серце не витримало. Коли вмирають бойові медики, вони становляться янголами-охоронцями не тільки нас, як рідних, а ще й нашої країни. Серце 24-річного жителя Миколаєва Микити Рубана зупинилося 4 червня 2024 року. Прощальна церемонія відбулася у Києві. Чоловіка нагородили відзнаками за мужність, героїзм та за порятунок великої кількості людей, говорить сестра Віолета. Юлія Голокос, Світлана Кльосова, Суспільне новини, Київ.